Ось вечірній Київ. Наш офіс. Понеділок, вечір. Ви знаєте, ми звикли говорити понеділок день важкий. В країні війна, тож кожен день понеділок. Зараз звикли до того, що кожен такий день і кожен такий день і вечір. І сьогодні 12-й. 12-й вечір нашої боротьби, нашого захисту. Ми всі на місцях, всі працюємо, кожен там, де повинен. Я у Києві, моя команда зі мною. Тероборона на місцях, військові на позиціях, наші герої, лікарі, рятувальники, транспортники, дипломати, журналісти. Усі. Усі ми воюємо. Усі ми робимо внесок у нашу перемогу, яка обов'язково буде. Силою зброї та силою нашої армії, силою слова і нашої дипломатії, і силою духа, яку мають і перша, і друга, і кожен з нас. Погляньте сьогодні на нашу країну. Чаплинка, Мелітополь, Токмак, Новотроїцький, Херсон, Старобільськ. Всюди люди захищали себе, хоч у них і немає там зброї. Але це наші люди, і тому зброя у них є. У них є хоробрість, гідність, а отже і здатність вийти і сказати: я тут, це моє, і я не віддам це, своє місто, свою громаду, свою Україну. Кожен українець, кожна українка, які вчора, сьогодні і завтра протестуватимуть проти окупантів-героїв. Ми кричимо на окупантів разом з вами. Ми стоїмо на площах і на вулицях разом з вами. Ми не боїмося разом з вами, коли окупанти відкривають вогонь та не відступаєте. Ми не відступаємо. А той, хто повторював «ми один народ», точно не розраховував на таку потужну реакцію. На півдні нашої країни розгорнувся такий національний рух, такий потужний прояв українськості, який там, на вулицях і на площах ми ніколи ще не бачили, і який для Росії як страшний сон. Вони забули, що ми не боїмося автозаків і кийків, не боїмося танків, не боїмося кулеметів, коли на нашому боці головне – правда, як зараз. Маріуполь і Харків, Чернігів і Суми, Одеса і Київ, Миколаїв, Житомир і Коростень, Овруч і багато інших міст. Ми знаємо, ненависть, яку ворог приніс з обстрілами і бомбами у наші прекрасні міста, не залишиться там. Не буде жодного сліду від неї. Ненависть